Таємницю Бенксі, здається, остаточно розкрито. І це сталося саме в Україні під час створення його вже всесвітньо відомих графіті. Найзагадковіший митець усіх часів. Художник, чиї арт-висловлювання з нетерпінням очікують в усьому світі. Адже саме він найвлучніше описує соціальну та політичну повістку у лаконічних метафоричних роботах. А іще він найяскравіший прихильник України в усьому арт-середовищі. Все це про Бенксі, вуличного митця, чиї роботи коштують мільйони доларів, і який принципово приховує свою особистість. Або уже ні? У цьому відео я розповім, ким же може виявитися Бенксі, познайомлю з головними його роботами, а наприкінці розкажу, що про нього розповіли очевидці його творчого акту в Бородянці. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколокультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли ви на дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи цікава вам тема українського стріт-арту, чи хочете, щоб ми зробили і про нього сюжет. І ще пишіть, яких українських вуличних художників ви знаєте і цінуєте. Бенксі – найвідоміший стріт-арт-художник в усьому світі. Народився він у 1974 році у Бристолі. А може й ні. Достеменно про це ніхто не знає, адже особистість Бенксі досі не розкрита. І зізнаюся відверто, це щиро вражає. Адже про те, хто насправді такий той Бенксі по паспорту, знають, мабуть, десятки людей. І ця інформація коштує, без перебільшення, сотні тисяч доларів. Однак досі його анонімність ніхто не зруйнував. Значить, він має справжніх друзів. Що ж достеменно нам відомо про Бенксі? Вважається, що цей вуличний митець народився в 70-х роках у британському Бристолі, де й почали з'являтися на вулицях його перші роботи. На початку 90-х Бристоль був, як вважається, столицею світового андеграунду. Тут з'явився музичний стиль, який особисто я дуже поважаю – трип-хоп. Назву лише деякі тріп-хоп-команди і виконавців, які в той час починали музичну кар'єру у цьому британському місті. Portishead, Tricky і, звісно ж, Massive Attack – гурт, який пов'язаний з іменем Бенксі надзвичайно тісно. Згодом я розповім, чому саме. Така прокачена і без сумнівів легендарна музична сцена була не єдиним надбанням бристольців у 90-х. У той же час у місті існував потужний стріт-артівський рух. Частиною його, як вважається, і став Бенксі, розпочавши свою вуличну арт-кар'єру у складі угруповування Dry Breads Crew разом із друзями Като і Тес. Деякий час він працював у кількох мистецьких групах, після чого став робити свої арти самотужки. Спершу Бенксі творив у традиційний для стріт-арту спосіб – малював аерозольним балончиком від руки. Однак, як ви можете здогадатися, тоді, як і тепер, вуличний живопис здебільшого вважався вандалізмом, тому Бенксі постійно ризикував спалитися, потрапити до поліції і, як мінімум, розкрити свою анонімність. Тож на початку 2000-х років він вирішив користуватися трафаретами, адже це дозволяло максимально скоротити час малювання. Вся підготовка трафарету, його ретельне продумування і вирізання відбувалося у майстерні та займало стільки часу, скільки було потрібно художнику. До речі, я сам маю досвід виготовлення трафаретів. 2014 року я проводив фестиваль «Кобзарт» у Київській галереї «Лавра» і зробив ось такі трафарети з Шевченком. Це зайняло у мене від сили хвилин 5-7 на одне зображення. Тож засвідчую, це справді швидко. Однак іще одна перевага трафаретів, окрім швидкості створення, це, назву це так, іконографічність. Тобто за допомогою трафаретів Бенксі вдалося легко створити впізнаваний стиль зображень. А у поєднанні з їхнім завжди злободенним та метафоричним сенсом, такий спосіб висловлювання і став для Бенксі фірмовим знаком. Мабуть, не дивно, що з того часу, коли він обрав трафаретний стиль, популярність і медійність його робіт лише зростала. Водночас Бенксі досі перебуває у двоякому статусі. З одного боку, він зберігає всі ознаки андеграундного митця – анонімність, гостру соціальну спрямованість робіт, творчість на межі законності.
З іншого боку, він став 100% мейнстрімом. Нині його роботи офіційно коштують мільйони доларів. А інші вуличні художники тепер вважають, що трафарети – це не true, адже таким чином нівелюється сама ідеологія вуличного живопису. Але, думаю, такою непересічністю та неможливістю вбудуватися в будь-яку конвенцію Бенксі цікавий. Ну і звісно ж, ключовою ознакою приналежності Бенксі до мейнстріму є його оверпопулярність. Крім Бенксі, подібної культовості вдалося добитися хіба що Жану Мішелю Баскія. Цікаво, що на соціальну капіталізацію бренду Бенксі працює і його анонімність. Оці всі перипетії довкола того, хто ж такий Бенксі, насправді, так би мовити, по паспорту, створюють йому добрячий піар. Бенксі ніколи не показував власного обличчя. Єдина його поява в медіа – інтерв'ю для власного фільму «Вихід через сувенірну крамницю». Але і тут він приховував обличчя тінню. Це така собі весела гра, яку він бавиться з усім світом. Існує чимало версій, хто ж такий насправді Бенксі. Дехто вважає, що його справжнє ім'я – Роберт або Робін Бенкс. У 2016 році з'явилася версія, що ім'я Бенксі – Роберт Ганінгем. Існує також припущення, що Бенксі – це Джеймі Гюлетт, британський автор коміксів і засновник групи Gorillaz. Є й такі, хто вважає, що Бенксі – колективний псевдонім, за яким прихована група вуличних художників. Однак, чи не найпопулярніша версія, що під псевдонімом Бенксі ховається засновник бристольського тріп-хоп-гурту Massive Attack Роберт Дель Найя. На користь цієї версії свідчить декілька фактів. Дель Найя сам починав як вуличний художник, відомий іще у 80-х під псевдо 3D. Деякі обкладинки альбомів Massive Attack оформлені самим Робертом. Ось ви бачите їх перед собою. До речі, сам Бенксі неодноразово зізнавався у любові до музики Massive Attack. Але й це ще не все. Газета The Independent нарахувала аж 8 доказів того, що саме легендарний Дель Найя і є легендарним Бенксі. Серед них і той факт, що графіті цього художника не раз виявляли в різних містах невдовзі після виступів Massive Attack. І 2018 року це навіть сталося у Києві. Ось декілька зображень, які виявили кияни наступного дня після концерту. Двоголовий стерв'ятник із заправними пістолетами замість голів. Явний натяк на Росію. Ну і фірмовий бенксівський щурик. Невдовзі Бенксі спростував авторство цих робіт. А потім у підміні зізналися київські маркетологи. Серед них і наш із Еллою дружбан Юхим, з яким ми свого часу створили супер-андеграундний гурт «Микола і телевізор». Ось Юхим на цьому фото виготовляє трафарет. Так що роботи Бенксі доволі легко підробити. І саме тому його справжні українські графіті, про які я ще згадаю трохи пізніше, так довго ніхто не сприймав усерйоз, аж поки сам Бенксі не визнав своє авторство. Простота підробки – це одна з ознак, за якими Бенксі визнають переоціненим митцем, а його славу – надто роздутою. Наведу показову цитату українського художника з команди «Інтересні казки» Володимира Манджоса. Як на мене, феномен Бенксі полягає тільки у тому, наскільки він є роздутим, причому штучно. Хто такий Бенксі, зараз знають у всьому світі. Певно, це найбільш відоме ім'я у сучасному світі мистецтва. Намагаються його копіювати з кількох причин. По-перше, хочуть піаритися за його рахунок. По-друге, копіювати Бенксі – це просто. Його техніка настільки примітивна, що зробити це може будь-який школяр. А ідеї залишилися десь на початку 2000-х, коли вони справді були актуальними. Утім, така критика є не зовсім справедливою, адже Бенксі не лише малює трафарети, але й працює в інших видах мистецтва. В його активі – акціонізм, хепенінги, ленд-арт і ще багато всього. Наприклад, 2003 року він встановив у Лондоні величезну копію мислителя Родена з дорожнім конусом на голові, а також довгий час самовільно додавав свої роботи в колекції провідних музеїв Лондона, Парижа та Нью-Йорка. Також він створив купюри з принцесою Діаною замість королеви. Дуже сміливий вчинок, враховуючи ту скандальну історію. Бенксі в усіх сенсах неформатний художник. І тут слід сказати, що різноманітність стилів, у яких він творить, лише підсилює ту теорію, що за його маскою ховається не один, а декілька митців. Хоча висновок про те, що вся його творчість вже пішла від андеграунду в бік мейнстріму, цілком виправданий. Та після такої критики саме час розповісти про кілька найвідоміших робіт Бенксі, щоб ви могли скласти власну думку.
Один із найпопулярніших образів, створених Бенксі – дівчинка з повітряною кулькою у формі серця. Її зображення вперше з'явилося на стіні в Лондоні у 2002 році. Цю роботу інтерпретують по-різному. Для когось це втілення надії, а для інших – навпаки, розчарування в суспільстві, яке примушує дітей надто швидко дорослішати, відпускаючи наївність дитинства, ніби повітряну кульку. У жовтні 2018 року на аукціоні Сотбіз у Лондоні відбувся перформанс, який додав Бенксі ще більше очок популярності. Одразу ж після продажу його картина «Дівчинка з повітряною кулькою» була автоматично розрізана на смужки шредером, вмонтованим у раму. Бенксі зробив так, щоб шредер спрацював тільки частково, тож в результаті перформансу власниця отримала новий арт-об'єкт, який художник назвав «Любов у кошику для сміття». Вартість роботи при цьому зросла вдвічі. Також цікаво, що саме ця робота Бенксі є найулюбленішим твором мистецтва у Великій Британії. Принаймні це засвідчили результати опитування, про яке написала газета The Telegraph. От вам і консервативні британці. Одна з найвідоміших робіт художника – «Поліцейські, які цілуються». Дехто вважає, що Бенксі створив цю роботу, щоб помститися британським констеблям, яких із відомих причин недолюблює, адже вони не раз його переслідували. Стріт-арт, як я вже казав, поза законом. А інші вважають, що це символ протесту проти гомофобії у сучасному світі. А ви до якої версії більше схиляєтеся? Напишіть у коментарі. А поки ви пишете, скористаюся нагодою подякувати нашим прекрасним патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Долучитися до них можна за посиланнями або номерами карток в описі до відео. Для нас дуже важлива ваша фінансова підтримка, адже так ми можемо більше нашого часу присвячувати виробництву якісного українського контенту. Бенксі, безумовно, є не лише соціальним, але й політичним художником. Одна з найтиражованіших робіт Бенксі з'явилася на тлі палестинсько-ізраїльського конфлікту. Це так званий «метальник квітів» – робота, яку виявили на стіні гаражу в Палестині. Тут Бенксі зобразив палестинця, який кидає букет квітів замість коктейлю Молотова. Як на мене, дуже промовиста мрія про мир. Ось іще одна знакова робота – покоївка, яка замітає сміття під біле покривало. Критики сходяться на тому, що це висловлювання Бенксі щодо нездатності західних держав вирішувати глобальні світові проблеми. Наприклад, додам я від себе, вмиротворення московитів, яке Захід однозначно провалив. Однак про це Бенксі створив інші роботи, уже в Україні. Про всі 7 його офіційно підтверджених трафаретів на будинках в Ірпені, Бородянці, Гостомелі та в Києві я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті «Культуртригера». Однак у перебуванні Бенксі в Україні найнезвичніше, схоже, те, що тут він не приховував свого обличчя. Принаймні, так стверджували очевидці, яких опитали журналісти ТСН. І ось яка штука. Мешканці Бородянки підтвердили, що над вже всесвітньо відомою гімнасткою працювала ціла команда людей. Підійшли люди, бригада, і щось тут вимірювали. Один мужчина був постарше такий серед них, а інші молодші то лазили, там все допомагали, підносили. Ну, 4 це точно було, не менше. І з ними була дівчина. І починали з цієї верхньої точки, з ноги. А в загадковому вуличному художнику, який з помічниками творив графіті, українці впізнали Роберта Дель Найю. Це схоже більш на те, що він там був. Тому що з бородкою була людина, це точно. Риси лиця схожі повністю на нього. А ви прямо обличчя відкрито бачили? Відкрито, так. От цього підозрюють. Пізнає, схожі? Да, як да. Худощавий він такий. Ну, такий. Ну, так, як ми зразу казали, що не повний, а такий в міру впитаний мужчина. Ми його викриємо, бо ми українці. Чесно, я навіть не знаю достеменно, як коментувати цю новину. Особисто я, відверто кажучи, і сам підозрював цю суперталановиту людину в тому, що він і є Бенксі. Але зараз цю думку підтверджують і кілька незацікавлених людей із поруйнованих українських міст, які, ймовірно, бачили митця за роботою. А ви як вважаєте, чи варто їм вірити? А я тим часом нагадаю, що донейтити на українську армію – нічим не гірший спосіб допомогти нашим військовим, ніж навіть продаж оригінальних робіт Бенксі. Зокрема, це можна зробити через фонд «Кому що треба». За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам!